здесь я буду стоять. Не-не-не, ну это же это рухомый загин. Он вам не может сказать, ну рухомый загин. Протиповітряної оборони. Є можливість ці мобільні вогневі групи посилювати ще військовими з ПЗРК. Ці екіпажі можуть збивати не тільки шахіди, а й ракети крилаті. Добре, все добре, зараз. Я би їм вже Додатково на ці автомобілі для виконання завдань вночі будуть встановлені прожектори. І в лучі прожектора безпілотний літальний апарат, який рухається зі швидкістю 180-200 км на годину, його дуже легко спіймати, утримувати і в подальшому знищувати. Ми